Життя, життя не поле складно перейти. Доріжок килимових там немає, здебільшого розведені мости, І вир подій із напрямку збиває. Хтось просто очі опускає вниз, щоб вдалені не бачити дороги в амбіціях до неба так доріс. Що по землі іти немає змоги, а хтось по головах перелетить, Хто там внизу не бачить, не згадає, Йому здається, що в єдину мить він зорі з неба разом познімає, і золотом посипляться зірки, притиснуть серце і затьмарить розум. І всі свідомо вчинені гріхи. Охоплять душу страхом, як морозом. І кожен мусить відповісти сам, чужих гріхів хтось інший не відомолить. Та як прийдем до сповіді, то там Бог каятися, кожному дозволить. Тумани. У нас такі тумани загадкові, все навкруги якесь таке астральне і мосту Велетенського підкова об'єднує химерне і реальне. Там за туманом магія живе, за тими ширмами народжується диво. Все місто, мов за хмарами, пливе, тривожно невідомо. І красиво, гуси, дитинство миле, спогади душі назад вже не повернеться ніколи, наука перша там, на спориші, де гусенят ми пасли біля школи. Ми називали їх по іменах, вони були нам друзі і родина, живі колю бабки гріли ми в руках. І воду наливали щогодини, до річки їх гонили до води, купались разом з ними і раділи. Ми ці щоденні клопоти труди виконували чесно, як уміли, та осінь все міняла у житті, гусей ми заганяли на подвір'я, і перший сніг непрохано летів, Не мов би їхнє. Білосніжне пір'я. Джерело. Колись усе було таке високе, зростали мрії квітами в саду, були легкими перші мої кроки, я відчувала, що до щастя йду. І по землі не йшла я, а летіла, ногами не торкаючись землі, Здавалося, якби я захотіла, всі зорі з неба вже були б мої. І щастя з зіркою саме летіло в руки, стелились рівним полотном стежки, ще не було ні зради, ні розлуки, не рахувались пройдені роки. Та доля так крилом своїм майнула, і час злетів, немов єдина мить. В якусь хвилину раптом я збагнула, що і вік людський. Мов хвиля пролетить, Здалось, що все поблідло і змаліло, і човник залишився без весла, та раптом якось чітко зрозуміла, що я таке немало досягла. Життя нелегке довелось прожити, що аж ніяк солодким не було, та вірю я, не зможе обміліти моєї пісні. Вічне джерело роздуми. Я не відчула повноти життя, все поверхневе, нічому й зрадіти, по закутках набралося сміття, і я не знала, де його подіти. Прибрала душу нині, наче дім, лишила в серці тільки те, що треба. Сьогодні я віддам пошану всім. Любов моя для Бога і для тебе, як коник по траві, проскакав, як коник по траві, і зима зненацька захопила протяги в душі і в голові, поламались ейфорії крила, шкандибаєш, босий по снігу змерз. Зів'яв і йти тобі несила прогуляв. Про це ти ні гугу, -гу. тільки просиш, щоб тебе жаліли. Вітер свище крізь усі дірки, стільки зла від тебе всі пізнали. Змарнував бездумно всі роки, а вони тепер. Тебе догнали. Терези дістану знову спогади із скрині і розгорну думок своїх сувій, вони вже й забутися повинні ці тисячі і тисячі подій. Але вони чекають тихо в сховку, що ненароком я їх зачеплю, і так уміло встромлять в серце голку. Що дуже довго потім я не сплю, а згадую всю ніч, перевертаю минулі дні і пройдені роки на чашу терезів перекладаю свої і білі, і чорні сторінки. І чорні швидко так переважають, та й білі теж намокли у сльозі. І я до ранку марно намагаюсь. Хоча б зрівняти чаші терезів. Крізь призму йду по житті дорогою земною, і хоч іще далеко до кінця, я вже зробилась мудрою такою, що сльози відчаю мені не до лиця. Мов діаманти, перли чи рубіни вони застигли у моїй душі, та вірю я настане та година. Вони засвітять променем вірші. Між безлічі цитат і афоризмів коштовне слово вирине з глибин, і наче світло, пройдене крізь призму, Засяють сльози у вигляді перлин. Не збагнути. Одвіччяю зламалося перо, і обірвалось. Пісня на півслові, я не забула все, що в нас було, і давній біль проник у серце знову. Не повертай мене у ті роки, я довго намагалась їх забути, але ж любов це кара на віки, і нам її з тобою не збагнути. Гармонія. Себе тримаю я в руках, а серце слухати не хоче, воно, немов тривожний птах, від твого усміху тріпоче, душа злітає до небес і сяють очі, наче зорі, не обіцяй мені чудес, твоя любов сама їх створить. Я бачу цілий світ в тобі, і сенс життя беру від тебе. Тебе знайти гармонію в собі, це ж просто Божий дар із неба. Так гірко, так холодно, так боляче, так гірко, сльозами зрада серце обпекла, високо в небі тихо згасла зірка, яка для мене світочем була. Єдиним словом можна розіп'яти, а можна враз підняти до небес. Стою, мовчу, не знаю, що сказати. Немає щастя. Треба жити без. Я не знаю. Подивлюся ще раз тобі в очі, зазирну у сутінки душі Щось чуже, таємне і пророче вже на грані крайньої межі, холодно, розпачливо-тривожно, і в думках, і в серці, і в житті я не знаю, як так жити можна в плетеві фальшивих почуттів.